більшості обласних рад України встановлені певні правила, в тому числі доступу до сесійного залу. Встановлені правила до відвідувачів, які мають бути в сесійному залі, також вони мають в різних радах по-різному, тобто за 2, за 3, за 5 днів мають письмово повідомити, письмово чи в електронній формі повідомити мету візиту, ріст занять. Тобто немає нічого такого страшного, що людина залишає свої персональні дані. Якщо вона йде в публічне місце, вона вже публічна особа і має, так би мовити, бути готова, що її, дані будуть якось оприлюднені. Якщо в нас голова обласної ради, от як Абрамович на Чукотці, з'являється часом, да, і оголошується сесія, тут за два дні до початку сесії треба зареєструватися до 16 годин. Тут часом депутати до 16 години за два дні не знають. Так само, якщо взяти по цьому пункту, де можна відмовити допуск відвідувача до сесійної зали, в випадку, якщо поведінка відвідувача дозволяє з великою вірогідністю твердити про його намір здійснити діяння, яке загрожує безпеці осіб. Ну от я так подивлюсь на кожного, я придумую завжди причину, що в мене виникне про людину думка, що вона вірогідно щось скоїть. От коли там пишуть, що якась фізична особа, ми тепер її назвали, спеціально обученою ми її назвали, буде визначати, хто в якому статусі перебуває. Алкогольного, наркотичного. І ще є, ви почитаєте, є там цей пункт. Буде визначати, буде також викладати. Це взагалі унікальна ситуація, що треба створювати в обласній раді. Перш ніж читати інші регламенти, треба було почитати наш регламент. І стосовно акредитованих засобів масової інформації, тому що ми передбачили, що в нас є акредитація ЗМІ і в нас є акредитація журналістів, фрілансерів. І ще одне, це що я неодноразово вам всім наголошувала. Відсутність акредитації не є причиною для доступу до сесійних засідань. Я хочу сказати, що є закон про інформацію, є стаття 25, яка дозволяє нам приходити на сесію обласної ради і висвітлювати інформацію, яка дозволяє спілкуватися з депутатами, яка дає нам право, знову ж таки, той самий закон, не акредитуватися. Я не акредитована і приходжу на сесію обласної ради, але я, коли я заходжу в приміщення, звичайно, я завжди кажу, куди я йду і показую посвідчення. По-любому журналіст повинен мати якесь посвідчення. Я проти того, проти будь-яких обмежень. За повне висвітлення. Але в мене таке враження склалося от на сьогоднішній день, що в нас тут двоє-троє журналістів просто захотіли самопопіаритися на даному засіданні комісії. У нас є закони України, які ми повинні дотримуватися повністю, і всі регламенти, якщо вони суперечать законам України, вони не повинні суперечити.